Доброго вечора. В ефірі спецвипуск програми «На пульсі спорту». Традиційно в цій програмі ми говоримо про різноманітні види спорту, їхній розвиток, про досягнення черкаських спортсменів. А сьогодні у нас спецвипуск, спецтема – футбол. Ну, сьогодні у нас шалене футбольне представництво. У нас практично вся команда футбольного клубу «Черкаський Дніпро», депутатський корпус, тренери, менеджери, фан-сектор, вболівальники. Вітаю вас у нашій студії. Також хочу представити наших головних спікерів сьогоднішньої програми. Президент футбольного клубу «Черкаський Дніпро» Володимир Лашкул, міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, віце-президент футбольного клубу «Черкаський Дніпро» Сергій Лашкул і головний тренер футбольного клубу «Черкаський Дніпро» Ігор Столовицький. Вітаю нас в нашій студії. Ну і перше питання відразу до Володимира Лашкула. Володимир Григорович, Черкаський Дніпро, ось цей футбольний клуб став одним із головних ньюсмейкерів цього сезону. Ім'я футбольного клубу постійно звучить у пресі. Ось хочу вас запитати, було міжсезоння велике, що робив клуб у міжсезоні, чим жила? І, наскільки я розумію, було чимало роботи проведено, тренування, збори в такому ключі. Да, міжсезоння – це дуже короткий період. Як правило, не вистачає днів у цей період. Тому напружено працював і футбольний клуб, адміністрація, і, звичайно, команда майстрів. Ми працювали над удосконаленням інфраструктури футбольного клубу. Що таке інфраструктура? Багато людей розуміють, що інфраструктура – це стадіони, майданчики, там офіс футбольного клубу і ще деякі речі. Але це зовсім не так. УЄФА чітко дає поняття інфраструктури. Це декілька критеріїв. Організаційний, матеріальна база, що включає саме стадіони і навчально-тренувальну базу. Рівень роботи власних дитячих спортивних шкіл і співробітництва з дитячими спортивними школами регіону. Підготовка резерву, фінансовий критерій, кадровий критерій. Так от, якщо йти по критеріям, то в кожному критерії ми, звичайно, щось робили. Візьмемо організаційний критерій. Треба було визначитися і підсилити команду в тих лініях, яких вважав головний тренер. Спасибі Ігорю Михайловичу, він добре підготувався до вирішення цього питання, тому ми не втрачали часу, ми зразу після завершення першої половини сезону визначилися з тими футболістами, кого вирішили запросити. Запросили їх і підписали контракти з Ігорем Семениною і Ямполем, і Максимом Кучинським, які сьогодні теж знаходяться в студії. Організація навчально-тренувальних зборів команди. Дуже відповідальна справа. Погода, ви знаєте, в Україні, вона не сприяє тому, щоб тренуватися тут. Тому нам прийшлося команду відрядити на один збір до Кіпру, і другий збір відбувся на території Туреччини. Два учбово-тренувальні збори були дуже важливими, більше про це скаже Ігор Михайлович, але це було завдання таке з точки зору організації підготовки до другої половини чемпіонату. Я вважаю, що адміністрація футбольного клубу справилася з цим завданням, створивши відповідні умови для підготовки команди до наступного сезону. Критерії – дитячі спортивні школи і робота з резервом. Ми продовжували будівництво Білозірської сільської академії футболу. Навчально-оздоровчий корпус цього закладу позашкільного буде, по нашим планам, зданий в експлуатацію і введений в експлуатацію десь у серпні місяці цього року. Залишається питання подальшої експлуатації. Ми плануємо передати ключі від цього закладу Білозірській громаді і далі вже вирішувати питання з обласною радою про створення комунального підприємства і утримання подальше цього закладу. У нас в студії міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Анатолій Васильович, ось в цьому ключі є важлива підтримка влади футбольного клубу. Ось в Черкаській Дніпро єдиний професійний футбольний клуб в регіоні. Ось скажіть, будь ласка, що міська влада ось планує і що вже робиться в напрямку підтримки футбольного клубу, інфраструктури, розбудови інфраструктури, розвитку футболу загалом?
Перше, я хочу сказати, що ми нашою громадою засумували вже за великим футболом і чекаємо з нетерпіння 2 квітня. І я думаю, всією громадою підемо вболівати за нашу найулюбленішу команду. Що стосується співпраці нашої і з Академією футболу, і з футбольним клубом «Черкаським Дніпро», то це стосується те, що ми спільно напрацювали ряд заходів. Зокрема, це стосується, в першу чергу, нашого комунального підприємства, наш центральний стадіон. Ми у цьому році плануємо збудувати платформи для трансляції, плануємо виділити кошти, також вже виділили, в принципі, кошти на проєктування накриття над трибунами. Це забезпечить нам і приймати міжнародні матчі, це є однією з вимог УЄФА. А також плануємо над тим, щоб придбати і інвентар туди, зокрема і трактор з навісним обладнанням, щоб нормально здійснювати і покоси трави, і прибирання території, і всіх інших питань. Але найголовніше наше напрацювання – це з нашими партнерами – команди майстрів «Черкаський Дніпро», комунальне підприємство «Черкаський стадіон», це будівництво оздоровчого комплексу і будівництво футбольних полів внизу на нашій набережні, що стане окрасою міста Черкаси. Це великий амбітний проєкт, і я скажу, що якщо це нам вдасться, зокрема, 5 футбольних полів, це буде майбутнє. Там зможуть тренуватися наші дітки, які ростуть, можуть спілкуватися з майстрами, які грають в команді. І це буде допомога окрасою нашого міста. Оце саме наш амбітний проєкт, який ми хочемо втілити найближчі декілька років. Так, ну і ми згадали ж питання дитячого футболу, академії футболу. Ось в Білозір'ї триває будівництво академії, сільської академії футболу. Раніше вона називалася дитяча школа ФК «Заря Білозір'я», ФК «Заря Білозір'я» Черкаський Дніпро. Зараз триває будівництво сільської спортивної школи, тобто сільської академії футболу. Ось нею більше опікується Сергій Лашколо. Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, коли можна очікувати на цю академію? І скажіть, будь ласка, ось, що від неї взагалі очікуєте? Ми в активному зараз процесі будівництва знаходимося. Планується здача в експлуатацію об'єкта і запуск. Це кінець августа, початок сентября. Ми по ходу будівництва определимо дату відкриття. Закладається капсула. І ми плануємо, може бути, участь президента в цьому мероприятті. Поэтому для нас мы ответственно подходим к этому вопросу. Но строительство в разгаре. Что мы ждем от этой академии? Вы понимаете, что любой профессиональный футбольный клуб, не имея хорошей базы, не имея базы воспитания молодых игроков, резерва для команды, он практически, ну, ему достаточно сложно существовать. Поэтому от этой академии мы ожидаем многое. Мы ожидаем, что дети Черкасской области, много талантливых детей, Черкасщина, она богата талантами футбольными. Мы ожидаем, что дети не будут теряться, не будут уходить в другие команды с других областей Украины, в другие клубы. Мы их сможем оставить тут и готовить полноценно резерв для нашей команды мастеров, для первой команды. Наскільки я розумію, тобто вона буде сільська академія футболу, тобто потім вона якось перейде, у нею будуть управляти, так, міська, селищна, тобто районна, селищна влада, чи поки про це не говоримо? Ну, вопрос стоїть фінансування, тому що плани, в принципі, у нас амбіціозні, і, звісно, все опирається в фінансування. Зараз ми іщемо варіанти, яким образом задействувати бюджет обласний, или районные, или селищные рады для того, чтобы наши планы воплощать в жизнь. Ось, и тоді до Володимира Григоровича ще задам питання. Нещодавно була інформація, що 5 клубів першої ліги можуть уже зараз поповнити прем'єр-лігу. Тобто одним із перших цих клубів назвав новообраний президент прем'єр-ліги Володимир Гнінсон, назвав Черкаський Дніпро. Ось я хочу вас запитати, тобто, окрім турнірних завдань, турнірної гри, Черкаський Дніпро в плані інфраструктури в цьому напрямку нормально рухається? Ну, Володимир Гнінсон – це мій сусід по кабінетам на 5-му поверсі Федерації футболу був до цього часу. Тому він багато інформації знає про Черкаський Дніпро. Ми з ним дуже часто обмінювалися інформацією. Я вважаю, що конкуренція буде дуже велика.
Ми знаємо ці команди. Оболонь Бровар має все для того, щоб представляти клуб у прем'єр-лізі. Гірник Кривий Ріг, з яким ми граємо 2 квітня, має все, щоб представляти команду у прем'єр-лізі. Лідер Зірка Кіровоград теж не потребує коментарів. Ну, про нас теж говорять. Дуже добре, що говорять. Але я сторонник того, щоб вийти до прем'єр-ліги по спортивному результату. Питання інфраструктури ми готові до того, щоб захистити всі критерії згідно регламенту УЄФА. Тим більше, що зараз міська рада нам дуже активно допомагає навести лад на стадіоні «Центральний», і порушується питання, от Анатолій Васильович говорив про реконструкцію, мова йде про накриття і часткову реконструкцію трибун. От. Рухаємося, працюємо. Тоді відразу, Анатолій Васильович, наскільки це от дострокові плани, наскільки, коли їх можна очікувати? От в плані от по центральному стадіону буквально кілька штрихів. Що стосується втілення цих планів, то я думаю, що зараз ми працюємо на те, щоб підібрати проєктантів, дійсно, щоб вони мали ім'я, щоб вони втілювали ці проєкти амбітні. Можливо, навіть і вони з'їздять за кордон в Європу. Є такі, такого розміру стадіони, що стосується навіть і в Прагі, в інших містах, можливо, у нас у Луцьку. Ми подивимося, ми хочемо, щоб центральний стадіон був окрасою міста. І ми готові, і в першу чергу я хотів би подякувати нашому депутатському корпусу, який всіляко підтримує наші ці починання і спільно з нами працює над тим, щоб ми втілили цей проєкт, спроєктували, а потім і приступили до реалізації. Зрозуміло. Ну і також у нашій символічній президії є тренер, головний тренер команди футбольного клубу «Черкаський Дніпро» Ігор Соловецький. Ігор Михайлович, також коротко вас задам питання. Як вам підготовка команди до другої частини сезону? Ви як тренер, ви працювали, варитесь у цьому кошику? Ну, в принципі, все, що ми намітили, ми виповнили. Ну, хотів би почати не з цього, а поблагодарить Владимира Григорьевича за то, что он нам организовал такие хорошие сборы. В принципе, сейчас все зависит от нас с ребятами. Доказать все-таки свою состоятельность и все-таки постараться решить выход в премьер-лигу. Борьба будет непростой. 5-6 команд будет претендовать на выход. В принципе, я считаю, что сейчас все начинается с нуля, потому что и Мариуполь очень серьезно нацелился на премьер-лигу. Поэтому все будет зависеть от нас. Говорить, что как мы хорошо играли на сборах и все остальное, в принципе, нет смысла, потому что только сезон покажет, насколько мы правильно подготовились. И если я обращаюсь к ребятам, если они покажут свои лучшие качества, которые у них есть, то я думаю, что то, что перед нами задачу, ту, которую ставит руководство клуба, мы ее решим. И я скажу откровенно, что я рад, что ребята с каждым днем все прибавляют и растут. И я просто вижу и анализирую там прошлый чемпионат, и вижу, что потенциал у нашей команды есть. И смотрим с оптимизмом в будущее. І перейдемо до комплектації команди. Ось в цьому сезоні, на відміну від минулого року, взимку, коли Черкаський Дніпро підсилила 8-9 футболістів нових, цього сезону команда підсилилася виключно точково. Було 3 підписання. Ось Ігор Михайлович, наскільки задоволені, чи вдалося закрити всі проблемні позиції, і наскільки задоволені? В принципі, уже никого мы в команду приглашать не будем. Те люди, которые пришли, футболисты, я уверен, что нам помогут нашему клубу. И, в принципе, ни один тренер вам не скажет, что я доволен. Каждый тренер хочет как можно больше футболистов хорошего уровня видеть в своей команде. Но я же еще раз повторю, что
Мы вышли со второй лиги в первую, состав практически не поменялся. И в первой лиге, скажем, достойно тьфу-тьфу-тьфу смотрелись. Поэтому у нас коллектив, кого-то выделять я не хочу, новичков. Они такие же члены коллектива, как и все остальные. И ребят пригласили для того, чтобы помочь решить нам задачу. А я думаю, они нам помогут. Ну і тоді пропоную перейти до святкової, до урочистої частини нашої сьогоднішньої програми. Це представлення новачків. Під оплески аудиторії ми будемо запрошувати новачків, вручати їм футболки. Ось головний президент футбольного клубу та міський голова Анатолій Модоренко будуть вручати футболки. І я буду запрошувати футболістів. Розпочнемо з воротаря. Максим Кучинський підсилив команду із футбольного клубу «Полтава». Цей футболіст запам'ятався цього сезону тим, що забив гол, окрім того, що він захищав власні ворота. Бажаємо вдалих матчів. Тобто не забуває захищати власні ворота, вражає чужі. Далі перший новачок цього сезону, тобто перший, хто підсилив Черкаський Дніпро, це півзахисник Ігор Семеніна. Вони в місті прийшли, в місті підсилили. Запрошуємо. Гратиме під сьомим номером. До речі, про Ігоря хочу сказати, що прийшов команду зі складу прем'єр-ліги, тобто грав до цього в Олімпіку. Бажаємо йому, щоб допоміг вивести і нашу команду. Далі, Ярослав Ямполь, ще один півзахисник атакувального плану. Ну, Ярослав також покликаний підсилити атакувальну гру команди, такий креативний футболіст, запам'ятався гарними штрафними ударами і на зборах вже встиг забити. Дякую вам. Ну і відразу до футболістів, ось згадали ми їх, і хочу запитати до Ігоря Семеніни. Ігоре, прийшов в команду, наскільки тобі, ось як пройшла пропозиція до команди, пройти, і як влився, як мікроклімат, все добре? Ну, я прийшов в команду міжсезоння, ну, зразу почали збори, колектив хороший, зразу, я багатьох футболістів тут знаю, з остальними познайомився за длительний збор, ну, зігрались, думаю, все буде добре, йдемо тільки далі. Зрозуміло. Ну і ще одне питання. Ти грав до цього в Олімпіку з Олімпіком Донецьким, виходив із першої ліги в прем'єр-лігу. Скажи, будь ласка, наскільки складно Черкаському Дніпру цьому сезоні буде ось досягати найвищих завдань, ось про які ми говоримо так тихо, про те, ось наскільки складне це завдання? Ну, треба вірити в себе, настраюватися на кожну ігру, як на останню, виходити, доказувати і грати за одну ідею. Тільки так. Зрозуміло. Ну і продовжуючи тему футболістів, також у нас є капітан Черкаського Дніпра Олег Тарасенко, вихованець черкаського футболу. Підписав нещодавно новий контракт з командою. Олег, тобі питання, ось як команда готувалася на обох зборах, що найбільше запам'яталося, як йдете до завдань, йдете до сезону? Всім добрий вечір. Так, як готувались? Готувались, як завжди, можемо сказати, Ігор Михайлович нам подрузил чуть-чуть, так что провели хорошие контрольные игры, поработали неплохо, думаю, уже готовы на первую игру к Мариуполь. Что запомнилось? Ну, все, наверное, контрольные игры, а больше всего то, что вы вспоминали, игра с БТ, наверное, всем она запомнится. Так что как-то вот так. Всі схеми згадали, ось, тобто згадали склади на полі, наприклад, ти як захисник, знаєш, з ким будеш приблизно грати, ось оці всі взаємодії, що можна очікувати від сезону? Не знаю, хто буде грати, буде рішати Ігор Михайлович уже, мабуть, перед ігрою. Ну, вспоминали, наігрували щось нове, щось отрабатували старе, що не вийшло в першій частині сезону. Все не будемо розказувати, вдруг будуть просматривати передачу, правильно? Ну, думаю, будем готовы. Еще что-то, может, что-то придумаем такое от себя, нестандартное, чтобы было для всех сюрпризом в этом сезоне. Ну и далее хочется поговорить про питання більш нагальні по мере надходжения, які підходять. Це
старт Черкаського Дніпра. Ось ми вже говоримо, 26 березня Черкаський Дніпро стартує у весняній частині чемпіонату України, а другого на виїзді команда гратиме із Іллічівцем. Ігор Михайловичу, які очікування в цього матчу? Ви вже сказали, що Іллічівець також, почувши про можливість потрапляння в прем'єр-лігу, навіть тому, що навіть команда, попри те, що посідає місця всередині, вона планує покращити своє становище. Наскільки складні будуть ці матчі? Ось перший матч, наскільки він важливий? Любая игра важная. Первый матч, я считаю, он будет непростой. Я вам скажу так, если мы обыграем Іллічівець, мы на 100% будем в премьер-лиге. Вот так я могу сказать. Ну, Іллічівець отстает от нас всего на 5 очков. И говорит, что они в середине турнирной таблицы. Я знаю, что у них задача стоит. Они черпают кадров с Донецкого «Шахтера». И Худжамова взяли, и других футболистов, и Загорулька сейчас взяли с «Зари». Поэтому говорит, что у них там слабая команда, или там команда «Мариуполь» очень сильная. Но мы сильнее, мы должны их обыграть. Вот это я знаю одно. Оптимістично. Ну і тоді поговоримо про домашній матч. 2 квітня Черкаський Дніпро повертається додому. У Черкасах команда прийматиме «Гірник», ще одного конкурента за місця у покращенні свого становища. Ось, Володимир Григорович, що очікуєте від цього матчу? Наскільки я знаю, клуб там підготував масу всього. Да, ми в цей день проводимо не просто відкриття футбольного сезону, не просто матч, а свято футболу на центральному стадіоні. Є багато елементів цього свята футболу. Наприклад, там фестиваль вуличної їжі на центральній алеї стадіону. Представлення талісману Черкаського Дніпра. В період міжсезоння написана пісня «Черкаський Дніпро – це сила і клас». Черкаський народний хор – готується виконати цю пісню в місті з болівальниками. Команда наша вже її виконала, є запис, ми дамо цей запис на табло. От. Так що я закликаю болівальників прийти 2 квітня на стадіон, підтримати команду, тому що матч з Іллічівцем, безумовно, дуже важливий, Ігор сказав правильно, але і матч з Гірником дуже важливий. Взагалі у нас 3 перші матчі дуже важливі, навіть 4. Це Іллічівець, це Гірник, це тоді ж зразу після Гірника Оболонь-Бровар у Києві. І повертаючись додому, Гірник-Спорт, наскільки я пам'ятаю. Так? Тобто це 4 матчі, 4 перемоги вони забезпечать. Не одна з Іллічівцем, 4 перемоги підряд. Вони забезпечать, звичайно, більш спокійне життя і не нервову, може, кінцівку чемпіонату. І питання міському голові хочу адресувати. Анатолій Васильович, як вважаєте, чи реально зібрати 10 тисяч? І що ви, можливо, зі свого боку будете робити, чи привабити глядачів? Прийдете самі на стадіон? Сам прийду на стадіон, готовий виступити, готовий пробігти. Ну, все готовий і по кварталах пройти, щоб наші жителі все-таки міста прийшли і підтримали нашу команду. Тому що в єдності – це наша сила. І я думаю, що все-таки 2 квітня перемога буде за нами. Така організація серйозна. Як вважаєте, такі заходи в плані не тільки футболу, а там і фестивалі. Ось, тобто, це піде поштовхом розвитку не тільки футболу, популяризації футболу, а загалом соціального життя, ось активного життя в місті. Знаєте, мені приємно, що корпорація «Футбольний клуб Черкаський Дніпро» насамперед увагу приділяє розвитку дитячого футболу, розвитку спортивних шкіл дитячих. Оце найголовніше, тому що за цим майбутнє. Якщо діти наші будуть показувати гарні результати, то буде у нас команда нормальна, команда, яка буде базуватися в нашому місті, в нашій області. А якщо ще й долучилися і депутати обласної ради, і депутати міської ради, я думаю, що ми спільно прийдемо з ними і готові виконати цей гімн хором. Навіть через різні політичні уподобання, але заспіваємо всі разом. Ми, у свою чергу, також сподіватимемось на повну підтримку глядачів, сподіваємося на 10 тисяч на центральному стадіоні, що 2 квітня Черкаський Дніпро, Гірник, Кривий Ріг – це перший матч Черкаського Дніпра вдома. Очікуємо на підтримку глядачів, очікуємо на якісний футбол, на яскраве повернення Черкаського Дніпра у весняну частину чемпіонату. Дякую, гості, що прийшли до нас, дякую вболівальникам, дякую команді, така торсида у нас сьогодні футбольна була. Всім дякую.
Друзі, це була програма «На пульсі спорту», її спецвипуск. Зустрінемось у цій студії за тиждень. Бажаю вам перемогу улюблених команд і всього-всього найкращого.